Євген Плужник. Вона зійшла до моря. Хто вона? Навіть самі її байдуже віднині. Хіба ж не всі ми єдності луна в скорменущій і пустій відміні? Лінивий рух, і ось під ноги ліг прозорий вінчик, кинута намітка. І на стрункім стеблі високих ніг цвіте жарка, важка і повна квітка. Спокійний торс, незаймано нагий. Спадає вал, німують береги. І знову сплеск, і затихає знову. То пальцями рожевої ноги вона вгамовує безодню бірузову. І відкрива обійми їй свої ця велич вод, усім вітрам відкрита. Здається, повертає Афродіта у білий шум, що породив її.